Слава Україні! Слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал. На зв'язку зі мною, як завжди, Андрій Вігірінський, це юрист-аналітик, з яким ми обговорюємо найактуальніші новини міжнародки станом на конкретно сьогоднішній день. Андрію, я тебе радий бачити. Навзаєм, радий бачити тебе, Фаріда, і радий нашим глядачам. Сьогодні в нас насправді доволі я би сказав специфічна тема, тому що про неї говорять дуже давно. Вона стосується виборів у Сполучених Штатах. Ми прекрасно розуміємо, що від цих виборів у тому числі залежить і підтримка нашої держави. Журналісти Держпігель написали, що Байден може зняти свою кандидатуру із виборної гонки і знятися на користь Мішель Обами. Дружини колишнього президента Сполучених Штатів Барака Обами загалом, чи у такому випадку демократи зможуть зберегти ті позиції, які в них є зараз. Тобто, чи зможе Мішель Обама, наприклад, відступити від того курсу, який заклав Байден? Бо так чи інакше, частково політика вона будується на особистісних зв'язках, там певних посадовців, певних осіб, і так далі. В Байдена є своя політика, але є політика партії, від якої він відступити не може. Чи зможе Мішель Обама перекреслити це? Бо фактично перед нею стоять дуже багато викликів. По перше, вона буде першою жінкою теоретично, першою жінкою президентом Сполучених Штатів. Це раз два перед нею стоїть, я так розумію, суперництво із Дональдом Трампом. Це, якщо все ж таки, стане це те, про що пишуть журналісти Держпіґіля. І найголовніше питання у всій цієї історії: як це повпливає на Україну? Тому що ми прекрасно розуміємо, що ми від цього рішення теж залежні. Ну, давай давай почнемо з цього з того з того варіанту, що допустимо, дійсно дійсно, пані Мішель Обама е, стане кандидатом в президент. Ми напевно трошки пізніше, просто по хронології нашої передачі поговоримо про процедуру. Чи можливо це, чи неможливо, за яких умов, чи наскільки це відповідає бажанням, і взагалі ця інформація, наскільки вона є там, плюс-мінус достовірною, але воно зазвичай це прісне обговорення, треба залишити на кінець. Да? А от те, що таке стосується чогось з перчинкою, треба залишити на початок. Ну от, давай виходити з того, що дійсно. Перша жінка, тобто в Сполучених Штатах, такі в будь-якій політтехнологічній кампанії, щоб ніхто тут зараз нам не розпочинав розповідати про сексизм чи будь-які інші види дискримінації, образ політика формується політтехнологом, тобто його висловлювання з приводу конкретної теми, чого очікують почути його виборці, і чого виборці хочуть, власне кажучи, побачити відчути від кандидата в президенти, до речі. Вчора з товаришем спілкувався і хотів би висловив своє бажання побачити соціологію, в якому б українці сформували образ політика, за якого вони б готові були віддати свої голоси. У мене якийсь образ Франкенштейна насправді виходив, тому що ну, от якщо не брати тих персоналів, які є. В політичному дискурсі, яких щодо яких зазвичай відбувається опитування, але от просто от якого б ви хотіли побачити? Там білий, смуглявий е, якого віку, якої сфери, е, яких поглядів? Ну тобто, я думаю, що до поглядів політичних українці б дійшли десь в самому кінці, це б, скоріше було е, сприйняття експозиції. І українці тут не особливі, американці рівно такі ж самі. Тобто, якщо демократична партія вона стоїть на засадах, фактично. Трансгуманізму та забезпечення прав людей і так далі, і тому подібне, плюс проштовхує тематику, яка стосується рівності. Рівності вже не лише стати, але й гендерів. То очевидно, очевидно, ми можемо говорити навіть з досвіду попередніх виборчих кампаній, коли окремі кандидати. Кандидати і в президенти і в окремі кандидати до конгресу позиціонували себе як перші кандидати. Ну, допустимо, жінки, жінки корінного населення, чи допустимо жінки, які мають певні нетрадиційні сексуальні вподобання, і це було одним із елементів виборчої кампанії, при якому виборець має саме в силу цього аргументу віддати голос за кандидата. Тому це цілком дієві інструменти, тому да пані Мішель, жінка. Ну, очевидно, афроамериканка, очевидно, демократка, очевидно, вона не має власного політичного досвіду, але вона має тривалий досвід життя з людиною, яка управляла Сполученими Штатами протягом двох, як мінімум, конституційних їхніх термінів. І, власне кажучи, вона вписується в той образ, якого прагнуть американці з позиції ну, відсутності антирейтингу. Тобто, проблема на сьогодні і. Джо Байдена і Дональда Трампа полягає а у віці, і в республіканців, демократів, а саме головне в Штатах, які коливаються, є моменти, які стосуються, ну скажімо, упереджень щодо віку. Американці і по відношенню до одного і до іншого, незалежності від того, один із них енергійний, а інший там, допустимо, оступається на трапах. Це неважливо. говорить Говорять про те, що ну типу 70+, плюс це, типу, вже занадто багато. Ми би хотіли когось молодшого. Ми б хотіли нових мол, молодших політиків бачити. Ну, тобто, той самий запит, який періодично був і в Україні, запит на оновлення, він існує і в Сполучених Штатах. Ну жінок не було це взагалі новинка. Сполучені Штати люблять всі новинки маркетингові, теж підходить. Друге, це питання антирейтингу. В неї, в силу того, що немає політичного досвіду, ну, і політичної е, якоїсь функціональної роботи, ну в минулому, в неї немає антирейтингу того антирейтингу, який можна було взяти і викинути на інформаційний простір і, скажімо, готувати до нього громадян. Було б цікаво, якщо б ми дійсно зайшли в виборчу гонку, і ми б зайшли в цілому в виборчі дебати, і ці дебати відбувалися на рівні Трампа і Мішель. Обами, то знаєш, це на контрасті з тим судовим розглядом, який зараз відбувається в Сполучених Штатах, по відношенню до Трампа, і судять його якраз не за те, що він користувався послугами, скажімо Жінки, яка є актрисою фільмів для дорослих, штормі Денілсна. А саме за те, що він порушив виборче законодавство пов'язане із використанням коштів партії, ну скажімо, не на цілі пов'язані з агітацією. Тобто він заплатив за ну, заплатив його адвокат за мовчання. Штормі Денілс. Це законно. А то як адвокату компенсував витрати Трамп, це от незаконно. І враховуючи те, що Трампа переважно звинувачують чи в сексизмі, чи в домаганні, чи в інших проявах нетолерантності по відношенню до осіб протилежної статі, то ці дебати дивилася б точно вся Америка. Якби нетолерантний консервативний е, представник, скажімо, республіканської партії вів би себе з, скажімо, жінкою-демократкою. Е, тому в цілому картина була. б Ну, максимально цікаво. Питання полягає в тому, чи в ми не знаємо політичних поглядів Мішель, крім того, що вона демократ. Ми не знаємо її ставлення до внутрішньої політики, тої, яка важлива для сполучених штатів з точки зору фінансів, з точки зору фінансової стабільності, інфляції, з питань, які стосуються міграції, з питань, які стосуються абортів, з питань, які стосуються ЛГБТ. Ми можемо лише припускати, що вона розділяє цінності демократичної партії, яку представляв її чоловік. Але з питань, допустимо, зовнішньої політики, якщо допустити, що вона погоджувалась діями свого чоловіка і ці дії. Тривалий час були направлені на те, щоб розширити зону вільної торгівлі і включити в тому числі азіатсько тихоокеанський регіон, то ця політика, судячи з усього, відійшла в минуле разом з паном yeah. Обамою, тому що ініціатива, по-моєму, Транс Тихоокеанської торгівлі, яка мала включати в себе регіон, скажімо, Тихого океану і плюс країни Азії, це була ініціатива, яку проштовхував якби безбар'єрну торгівлю Обама. І коли прийшов Ну, був обраний Трамп, він в односторонньому порядку вийшов з цієї угоди, і просто це перестав бути проєктом, який вони реалізовували. Ну і зараз конфронтація, яка торгівельна конфронтація, суперництво між Китаєм і Сполученими Штатами, воно є спільною політикою і демократів, і республіканців. І тут, навряд чи, від неї можна було б очікувати якоїсь форми чи способу замирення. Відповідно, якщо цього немає, ну а в нас немає інформації і бачення щодо близького сходу, ну скажімо, занадто тривалий період часу пройшов між президентством Барака Хусейна Обами і. Сьогоднішнім Джо Байденом, ну тобто, це фактично там 8 років, да якщо ну плюс-мінус 8 років, і за цих 8 років та ситуація, в якій президенту був Обама, і та ситуація, в якій сьогодні є президентом Трамп, зовнішньополітична, вона змінилась, і внутрішні виклики перед сполученими штатами змінились. І потрібно. Ну, якщо людина дійсно стає кандидатом, їй потрібно наверстувати і по принциповим питанням свою позицію артикулювати чітко. От ця нейтральна позиція підтрим... ну, ще не знаю, треба опрацювати варіант. Ні, вона от уже не працює. Від слова взагалі, з приводу України, ну я б напевно сказав, що Ну у нас сумнівні спогади про Обаму його президентство Ну під час його президентства відбувалися події, пов'язані з Революцією Гідності, початком антитерористичної операції на сході України Ну відбувалися анексія Автономної Республіки Крим. І хто би як ну не оцінював як достовірні чи недостовірні відомості про те, чи давали поради представники Білого Дому, чи не давали поради представників Білого Дому щодо протидії, допустимо, російським зеленим чоловічкам в Криму, але тим не менше, інформація є про те, що саме Сполучені Штати в якийсь момент настоювали на тому, щоб ну не здійснювати військовий супротив на території Автономної Республіки Крим. В силу різних, напевно, обставин, які залишаться для нас не, незвіданими, але рішучості, рішучості і, скажімо, політичної позиції Сполучених Штатів в 2014 році було недостатньо для того, щоб упередити події на сході України, а також в Автономній Республіці Крим, яким чином, скажімо, ці обставини пояснювались? Ну очевидно, традиційно, як завжди, питаннями стратегічної безпеки, тобто ядерна загроза, як існувала тоді. Так і існує і залишається фактором стратегічного стримування сьогодні. І навряд чи тут, скажімо, ну, дружина Барака, вона буде яким чином відрізнятися в з точки зору стратегічних інтересів Сполучених Штатів, але з точки зору дійства, якщо б такі вибори відбулись, я допускаю, що ті штати, які коливаються, вони б були за саме Обаму, не за не за Трампа. Трамп не може вийти, розумієш ефект новизни в кампанії, яка вже один раз була, або вона була один раз. Байден і Трамп вже один раз вони, м'яко кажучи, між собою сходилися в битві, а потім ця битва тривала і триває досі. Взаємних звинувачень, тобто вона не припинялась протягом чотирьох років. Фактично, президентства Трампа і не припиняє, і не припиняється протягом чотирьох років президентства Байдена. Тобто, одні ті ж самі кандидати з одними тими самими звинуваченнями, з одним і тим самим компроматом довкола одного і того ж самого з звинуваченнями в імпічменті, і так і так Люди втомились від цього. Тут е, тобі постійно вісім років пропонують, власне кажучи, обрати одне і те ж саме. Між одним і тим самим прийняти позицію одного або іншого. А тут ефект новизни. Ефект новизни зазвичай працює як аргумент за те, що давайте спробуємо, а раптом буде не гірше. Бо і одного ми знаємо, і другого ми знаємо, а тут начебто і історія непогана, і, скажімо, коріння теж хороше. Тому давайте, давайте попробуємо так. І тоді, да, я думаю, що в даному випадку, в силу того, що можливості Трампа ну, схилити на свою сторону штати, які коливаються, вони є невисокими. То їх би підхопила, якраз пані Обама. От я думаю, я думаю, що в цій, в цій частині це було б сюрприз і була б несподіванка. Але ми мусимо, хочемо того чи ні, оперувати її особистим ставленням до виборів. І вона декілька разів, і в інтерв'ю, по-моєму, Опрі, і в 2020 році окремо заявляла про те, що вона не цікавиться політикою, і вона не бачить себе. Ну тому що схожі, схожі згадки. Про можливість заміни кандидата, чи її розглядали як кандидата від демократичної партії, вони з'являються не вперше. І кожен раз з різною амплітудою, чи під виборчу кампанію, чи під, чи під якісь недуги Байдена, там, чи певні якісь, скажімо, обставини, які стосуються рейтингів демократичної партії, з'являється цей момент пошуку нового лідерства. Ну і цей момент пошуку нового лідерства він уже не може бути, скажімо, в площині сім'ї Клінтонів. Ну, тому що вже один раз спробували, і, власне кажучи, ніхто там особливо молодшим не стає. А от в Площині Обами, цілком тому, що про нього говорять як про еталонного, практично, представника демократичної партії, який а, майже потрапив на період, фінальний період там, розквіту, розквіту Сполучених Штатів і їхнього домінування у світі. Ну, потім вже почалися певні проблеми. І вона постійно висловлювалась про те, що вона не цікавиться політикою, чи їй не цікава політична кар'єра, в тому числі через ну вона ж могла обратися і в палату представників, і могла в принципі балотуватися в якості сенатора від певного штату, але цього жодного разу не зробила. Зазвичай в Сполучених Штатах є ну так чи інакше традиція, що політична кар'єра вона вибудовується трошки хоча б знизу. І в неї політики будуть точно закидувати відсутність політичного досвіду. Тобто, якщо ми проєцюємо історію на те, як би розвивалася політ... політтехнологічна компанія з боку республіканців, вони би її не звинувачували в політиці чоловіка, це б не спрацювало, але вони би точно були на те, що в умовах викликів, які стосуються, ну скажімо, в першу чергу, протистояння з Китаєм і з Росією, питання стратегічної безпеки ставити на чолі країни. Особу чи обирати особу без політичного досвіду є безвідповідальним. Це один тільки аспект, а інші аспекти, я думаю, що ми ще проговоримо. Оставити... Крісло президента чувака, який поводить себе як стрічна дитина, це, звісно, зовсім інше. Ми про це не говоримо. Ні, ми про це не говоримо, бо чувак уже був президентом, і Сполучені Штати не розвалились. Більше того, демонстрували навіть економічне зростання, тобто, це теж інший аспект, от розумієш, в питаннях Трампа є стереотип. Я не те, щоб його там прихильник в будь-якому випадку, це геть не так, але історія полягає в його публічному образі. Як публічного політика, який повинен своїм епатажем так чи інакше збурювати ці маси, працювати в Твіттері, працювати в Тіктоку, і це роблять всі. Ну зараз засоби комунікації. Ось, вони от такі, ми інакше їх, ну ми їх не вигадаємо, за них вони вже існують в незалежності від нашого бажання. Він не патує, він не прогнозований, він інфантильний, він е, іде всупереч правил, але те, що стосується стратегічних інтересів, його розуміння. Першу чергу його розуміння це економіка, то за час його перебування на президентському посту, якщо не брати останній рік ковіду, там все було доволі і доволі стабільно і непогано. Все залежить від бази порівняння. Якщо порівнювати з періодом Байдена, то у Байдена період високої інфляції, період високих відсоткових ставок, період зростаючого скажімо, дефіциту державного бюджету, зростаючих виплат по відсотках. До за по дефіциту і відповідно по запозиченню, і це період постійної ну постійної межі шатдауню. у Трампа трошки інакше, але у Трампа інші мінуси. І от якраз це ж ми ж говоримо про те, що це конкуренція антирейтингів в одному антирейтинг образу де діп-стейт весь проти мене, всі фейк нюс, це все неправильно, це все зле, це все все все, все, все конспірологія, змови і так далі. А в іншого просто не зовсім є чим похвалитися. Бо він правонаступник і правоприємник Афганістану. Ну, виходу з Афганістану і способу виходу. Він е, людина, яка зараз знаходиться фактично в двох безпосередніх конфліктах і в підготовці до потенційного конфлікту, де в Ізраїлі складно реалізується політика пов'язана з стримуванням чи припиненням в Україні. Ну, не будемо про це говорити. Е, теж є певні проблеми. І за його період. Перебування на посту президента да, в нього ж зараз риторика йде ну у Байдена да ключова проте дайте нам закінчити, закінчити що закінчити впровадження в життя двох документів, які повинні стримувати інфляцію, і захистити стратегічні галузі промисловості. При цьому при цьому при цьому зрозуміло, що ефект від цього можливий ну на дистанції там 3-4 роки, і він його не може продати уже і в готовий результат. І того ситуативний момент по відношенню до нього це гірші погіршення очікувань з точки зору економіки в домогосподарствах. Але в цих самих домогосподарствах немає скажу, є сприйняття Трампа як бізнесмена, який укладає вдалі угоди, який мільярдер, і який пережив там одне чи два банкрутства, і тим не менше постійно стає на ноги. Значить, бізнесмен ефективний. Два образи. Ну, системний політик, політик, який з поколінь, ну, скажімо, вже там сім, ну, ладно, не сім-п'ять десятків років в політиці, знає всі тонкощі і так далі. І інший: ефективний менеджер, бізнесмен, людина-угода, людина-успіх, людина-нерухомість, чудова зачіска, і, скажімо, в, в своєму поважному віці досі активний, і, в тому числі, в міжстатевих відносинах, що теж є з точки зору консервативного виборця, непоганий, непоганий аргумент за. От десь, десь так. Але бачиш, ну, ми коли, я коли прочитав цю новину від Дершпігель, я розумію, що вони посилаються ну, фактично ні на що, тому що вони не говорять, хто їм це сказав там і так далі. Це якби, вже такий перший тривожний дзвіночок про те, що таку інформацію ми маємо сприймати дуже так, ну, критично і не довіряти їй. Але в моєму розумінні будь-яка заміна кандидата, наприклад, Байдена там на Мішель Обаму, Трампа на Десантіса, там чи на Нікі Гейлі чи на будь-якого іншого, і воно може кардинально перемінити хід виборів у тому числі, і відповідно результат того, хто стане президентом. Якщо логічно подумати, Байден, якого всі знають, змінить свою кандидатуру на користь Мішель Обами, яка не має політичного досвіду, не має політичної кар'єри, і говорить, що ну, взагалі то я ніколи не цікавилася політикою. То які шанси проти того, що вона зможе перемогти Трампа, за якого і так зараз голосують настільки, що аналітики коливаються, хто з них переможе Трамп чи Байден. Ну і в цьому випадку все йде до того, що новим президентом стане все ж таки Дональд Трамп. А від нього може змінитися і політика відношення Сполучених Штатів до не те, щоб і навіть до України, до Європи в цілому, тому що йдеться про стратегічну співпрацю тоді з росіянами, і поки що прогнозувати ми цього теж не можемо, тому що Трамп говорить одне, але робить зовсім інше. І ми коли сприймаємо це, наприклад, з негативної точки зору, то не факт, що воно буде настільки негативне, як ми собі подумали, бо його якби хід не передбачив. Знаєш, є такий тренд, колись точніше був, називався Never let them know your Next Move. І ти mm -hmm. там, наприклад, кладеш руку сюди, потім різко її забираєш, робиш щось незрозуміле. і Ніхто не може вгадати, який твій крок буде наступним, бо ти просто не читаєшся взагалі. Оце Трамп. Але чи добре, що така людина, яку неможливо передбачити її дії, в тому числі на міжнародній арені, які в конкретний момент часу впливають зараз на національну безпеку Сполучених Штатів, чи добре, що конкретно в цей час така людина може прийти до влади? Ну насправді мені здається, що є передбільшенням, припущенням про те, що Трамп от повністю не передбачуваний? Він йде в розріз очікувань від Сполучених Штатів тут я згоден. Тобто від сполучених штатів, допустимо, у відносинах з партнерами по північно-атлантичному альянсу очікують все рівно єдності, і незважаючи на те, чи допомагає чи виконують партнери фінансування там в рамках 2% чи не виконують, сполучені штати залишають свій військовий контингент на території Європи. Ну, це було допустимо за період Трампа. Але допустимо, допустимо, ми можемо допустити, що Трамп приходить і каже: дивіться, всі, хто не два. Ми там звідти військові формування забираємо всіх, хто не 2%, і він починає це реалізовувати. Тобто ніхто цього не очікує, хоча він про це попереджав, і начебто воно логічно. Да? Він просто може зробити цей крок той, який артикулюється. Він може зробити крок, який стосується, допустимо, питання врегулювання війни на території України шляхом е телефонної комунікації з Путіним. Може. І дійсно може поставити певні ультимативні умови. Да? Тобто, незважаючи там на фактор ядерного стримування, він може сказати: слухай, ну давай тут, тут, отак, отак. А може, власне кажучи, результатом цих переговорів буде і інша позиція, пов'язана з більшою підтримкою України. Цього теж насправді ми не знаємо. Ми очікуємо про те, що він зробить цей перший крок, а в залежності від того, яка буде відповідь на цей перший крок, він буде прогнозувати свої подальші дії. Да, в цьому в цій частині він, ну скажімо, не мислить на два-три на кроки вперед. Він робить. Викіт, а віддальше, а далі як ситуація складається значно бо факт переговорів і укладення угоди це питання безпосередньої комунікації в момент її укладення, да як сторони домовилися чи як сторони довірили один одному ситуацію. Але я би все-таки дивився на історію з виборами трошки інакше, коли ми коли я говорив про дискредитацію через відсутність політичного досвіду, це питання політичної технології, яку б реалізовували республіканці. Але це не означає, що так би її сприймали виборці. Тобто, ну що ти можеш протиставити новому політику? Ну він недосвідчений, що вона там знає? да? Ну і далі всі інші якісь закиди, викиди, які стосуються там е, ну, скажімо, того, що ліберально-демократичне суспільство воно не вітає да, дискримінаційного характеру за ознаками віросповідання, кольору шкіри там чи доп... раси, чи допустимо статі. Такі звинувачення могли б звучати від республіканців. Вони б насправді від. Відвернуло б від них електорат і афроамериканців і осіб жіночої статі, тому що тут уже включилися б інші стереотипи. Ну, типу, якщо ви так відноситеся до кандидата, який є вашим опонентом, то напевно так само ви зневажаєте і подібних відповідно цьому кандидату. Тому але, але це технологія не спрацювало. У нього була на дебатах така. Я б не сказав, що це була жінко ненависницька позиція, угу. але вона була більше зневажлива. Він закидав їй про те, що вона не бачила, наприклад, зраду чоловіка, що вона там не змогла стримати. Ну, це на рівні чуток, уже, звичайно було, що вона там не змогла стримати. Ну так, да, про зра... Трамп але... і Зради це така собі історія. Ну, так, да, хто б як не він, звісно, але... Ну, да. але було і в каналу. Ну, з нею так. Да. З нею спрацювало, ну але вона ж не була представником ну, політичної. Вірніше, не так вона не була представником частини суспільства, яка не відносилась до політичного естеблішменту. Вона була активним, активним ну конгресменом і, по-моєму, навіть сенатором, якщо я не помиляюсь, тривалий період часу. І вона довгий час вибудовувала свою компанію, Вона мала спонсорів традиційних спонсорів, і вона йшла шляхом участі в праймеріс. Вона шля йшла шляхом вибивання інших кандидатів, тобто вона вибудовала політичну кар'єру. Ми говоримо зараз про вау, ну, вау ефект той, який стосується, скажімо, появи кандидата, до якого не вспівають підготуватися. Ну, тобто з ним не успівають працювати ну, з позиції контрпропаганди да, чи дискредитації. І все відбувається взагалі в дуже швидкий період часу, саме на от, цьому э, вов-ефекті для виборця: типу, о, клас, за Обами було прикольно, класно. це тепер його дружина. Так вона він же ж разом з нею, вона разом з ним. Цінності нормальні, і ще й от вони молодь, вона молодша і клас, давайте за неї проголосуємо. Такий фактор ну, можна привести як приклад, який спрацював під час виборів в Україні. Короткий період, новий кандидат, і скільки б ти ну, не кидав зусиль на дискредитацію, ефект новизни він спрацьовує для виборців. Якщо б цей період там анонс участі в виборчій кампанії відбувся, як у інших кандидатів, навіть не за рік до моменту проведення виборів, то за цей час встигли би геть переглянути свої виборчі стратегії всі інші кандидати. І хто знає з яким результатом завершувалися вибори. вибори, але, але їх. Стратегія республіканців по відношенню до неї, це одна історія. Як воно спрацює з виборцями, це зовсім інша історія. І воно якраз буде працювати на те, щоб, ну скажімо, від Трампа відвернулися його виборці. А вона, вона, отримавши підтримку, скоріш за все, демократичного табору і нейтральних штатів, все-таки перемогла. Чому чому ми говоримо, чому я, ну скажімо, скептично відношуся до скажімо, Можливості реалізації сценарія, про який пише Дерспігель, по перше, американські ЗМІ не підхопили цю інформацію від слова, взагалі. Тобто, вони ну зазвичай, коли Це такі News так... написали. Ні, ну да ні, ну тобто Європа пише про події. Європа пише про події, які стосуються Сполучених Штатів, хоча Сполучені Штати мають типу такий набір різноманітних інструментів донесення інформації, від якого можна трошки зійти з розуму. Та й зазвичай донором інформації про свою внутрішню політику є саме вони, а ми вже є реципієнтами, які приймаємо чи яким чином адаптовуємо цю інформацію. Але в Сполучених Штатах є процедури, повага так чи інакше до процедур, і повага до того, що називається праймеріс. І е, не може ну, не можна знівелювати чи звести на нуль процедуру конкуренції участі в зборі фінансових ресурсів кандидатів, які приймали участь у праймеріз. Да? Тому що крім Байдена, звісно, були інші депутати демократи, які хотіли прийняти участь в президентських виборах. В них так само була виборча кампанія: вони збирали гроші спонсорів, вони навіть десь там дебатували і так далі, і тому подібне. Ну просто не виграли одна ситуація. Якщо раптом. За яких умов треба розглянути, може Байден відмовитись від свого висуду? Це теж важливо. Смерть ну тут, очевидно, типу не є фактор волевиявлення, що він сам обрав для себе цей шлях. Так? Це щось несподіване, що прогнозувати не можна. Стан здоров'я ну не може е кожен місяць чи кожні два місяці кандидат президент. І одночасно кандидат в президенти Байден, і його лікарі виходити і засвідчувати те, що всі звинувачення опонентів, в тому що він там страждає деменцією, чи, скажімо, вже недостатньо розумової активності, чи фізіологічної активності, вони кажуть, це все дурниці. Це все дурниці. Він абсолютно працездатний, дієздатний і так далі. І в один момент скаже: Ви знаєте, ні, щось от прямо під вибори поплохело, знімаюсь, вони цього не зроблять. Більше того, він заявив про те, що ну, фактично цей варіант навіть не розглядається. Тобто він буде приймати участь у виборах, і я думаю, що в цілому, дасть Бог, він буде живий і здоровий, і він дійсно в виборах цю участь свою прийме. Інші обставини імпічмент. Він не знаходиться зараз в жодному із кримінальних справ, жодній із кримінальних справ, чи в жодному із розслідувань конгресу, які б намагалися пов'язати його чи з його сином, да? чи допустимо з якимись обставинами, які стосуються розголошення, чи утримання документів, які містять державну таємницю, чи незаконні лобійські діяльності. Він не знаходиться на тій стадії, яка б могла привести до того, щоб восени він позбуде ну, Буде усунутий з посади в силу процедури імпічменту, тобто кримінальної справи такої, де б йому виголосили обвинувачення і був, скажімо, оголошений вже вирок, і вирок не був законної сили. Її такої немає. І того лишається тільки один момент, який стосується біологічної, фактично, смерті, чого ми, звісно, не бажаємо нікому і бажаємо тільки вільних, чесних, конкурентних виборів. Але в цей момент. У цей момент демократична партія, яка проводила праймеріс, вона, ну вірніше, Байден у випадку смерті свого правонаступника назвати не може. Це, напевно, очевидно, навіть на рівні заповіту, да, і сказати: ви знаєте, відрікаюсь на користь Мішель, він цього не зробить. Очевидно, що якщо це відбудеться, не доведи, Господи, там що під час, коли він президент, то повноваження президента буде реалізовувати віце-президент. Віцепрезидент за традицією Сполучених Штатів, якщо президент з президентом щось трапляється в подальшому і стає кандидатом. Ну так і буває. І інша сторона медалі це той, хто зайняв друге місце на праймеріс. і там ні в одному, ні в іншому випадку немає Мішель Обама і придумати якийсь механізм, тобто на сьогодні, механізм відмови на користь когось. Він відсутній в США. Навіть відмова, якщо ми проведемо якусь паралель, чи для тих, хто, допустимо, розуміє в плані паралелей позицію, яка може стосувати ще України чи Росії, Єльцин відмовлявся і покладав обов'язки на кого на прем'єр-міністра на той час. І далі прем'єр-міністр уже шляхом консолідації зусиль усіх прийшов і став правителем, який там п'ятий раз заступив на престол сьогодні. Якщо ми говоримо про Україну, у нас алгоритм визначення, скажімо, виконуючого обов'язки президента до чергових виборів, він теж закріплений в Конституції. Це мова йде про спікера Верховної Ради, але механізму правоприємності в статусі кандидата ну, його просто не існує. Ну, навіть на рівні процедур демократичної партії, і їх не розробляють, бо якщо б їх почали розробляти, то це б означало, що вже допускають, що щось зараз з Байденом має відбутись не те. Ну а такий фон ну, розроблення механізму він негативно впливає на рейтинг політика, який планує конкурувати на виборах. Тобто, як тільки виборець дізнається, що демократична партія думає про те, як вибрати кандидата в короткий період часу до виборів. До виборів, коли немає часу на праймеріс, в силу обставин, які стосуються смерті чи неготовності за станом здоров'я виконувати свої обов'язки, це буде означати, що позиції партії хитаються по відношенню до підтримки конкретного кандидата, який на сьогодні планує зайняти пост президента. Відповідно, його рейтинги починають знижуватись, що призводить до поразки. Цього вони теж робити не можуть і не будуть того. Ну, поява схожого характеру інформації, схожого характеру інформації, вона не виглядає такою, що базується на якихось фактах, в силу того, що а, відсутні процедури, в силу того, що відсутні бажання, ну тобто вона не заявляє про наявність свого бажання, в силу того, що відсутні, власне кажучи, бажання самого Байдена не висуватися. І того, ну, в цілому, в цілому. Не сказати, щоб це виглядало як рука Кремля, написала на видань, видання Шпігель відповідне відповідну новину, але е вона, мені здається доволі перечасною скоріше формою бажаного, ніж дійсно. Тобто, ну і скоріше, і скоріше виглядає навіть як на користь республіканців, ніж як на користь демократів, тому що воно сіє сумніви в думках демократів про те, що а що ж з нашим кандидатом не так. Я думаю, що на цьому на питанні президентства Мішель Обами або на питанні передачі влади, навіть отак скажемо, до Мішель Обами можна поставити крапку, тому що ця тема, як на мене, вичерпана до кінця, але на сам кінець... операція, та, транзит операція та, транзит, та, та, операція <хи> транзит. Але на сам кінець нашої розмови в мене виникло ще питання, яке стосується е, візиту. Китайського лідера, навіть не на візиту, початку його такого турне європейського в Угорщину, у Францію і в Косово, здається, він ще має заїхати. Словом, чи не здається тобі, що прекрасно розуміють в Китаї, що новим президентом може стати Дональд Трамп, який так не те, щоб негативно. Але достатньо різко налаштований до Європи. Він там каже: я заохочуватиму ці напади там, не протидіятиму Росії, якщо вони захочуть напасти на тих, хто не платить за своїми рахунками. І в нього от постійно є ця риторика докорів, наприклад, Європейському Союзу. Китай, який розглядає Сполучені Штати своїм стратегічним суперником в плані економіки, в плані армії, і так далі, як і США розглядають в Китай в конкретний момент, розглядає Європу. Пекін як інструмент досягнення своєї стратегічної мети: обійти Сполучені Штати у е, глобальному, в цій словом, гонці озброєнь, гонці економік. Я не пам'ятаю, до якого року вони точно поставили собі цю мету, здається, до 45-го. Але Європейський Союз блок, який ще постійно розширюється, е, і планує розширення в майбутньому, це величезний ринок. На понад 400 мільйонів користувачів, які більші за своїми обсягами, ніж Росія, який купує в Китаї більше, ніж Росія, і товарообіг у них також більше, ніж з росіянами. Ну якщо ми опускаємо ресурси, наприклад, такими енергетичними, якими вони обмінюються. Але так чи інакше, ну, 80% ринку автомобілів, електрокарів китайських він в Європі. Зелена енергетика, все китайське все йде в Європу. І от просто Сі Цзіньпінь зараз хоче зіграти на тому, щоб використати цю можливість президентства Трампа. Для того щоб не верну... не знаю, чи доцільно і чи правильно сказати навернути Європу на свій бік, але принаймні трошки спробувати схилити йому немає необхідності. Ну, по-перше, тут знову ж таки треба розділяти понятійний апарат, який використовує Китай. Китай завжди говорить, ми не прагнемо домінування, тобто ми не хочемо зайняти місце Сполучених Штатів, Сполучених Штатів допустимо, яке вони виконують у відносинах з Європою. Китай ніколи не буде гарантувати. І не стане членом там якихось договірних зобов'язань на кшталт Північно-Атлантичного альянсу. Він не буде гарантом безпеки для Європи. Ну він взагалі не є гарантом безпеки, якщо я не помиляюсь, ні для якоїсь із країн, ну за принципом того, що пропонували як безпекові гарантії Сполучені Штати, він говорить про те, що ми готові співпрацювати на умовах рівності, але умови рівності передбачають відмову від дискримінаційних заходів. От всі речі, всі. Ну, фактично, всі промови на зустрічі з бізнесом, які виголошував всі. Ну, на зустрічі з Урсулою Фондерляєн і Макроном, які теж публікації робила китайська преса. Ну це і Сіньхуа, і Жемін Джибао, вони практично всі вийшли з однаковими заявами. Вони всі концентруються на тому, що Китай за співпрацю, за співпрацю, в якій немає різних форм дискримінації. І по відношенню до тез, які озвучувались, ну. Урсулою фондерляйн, Китай чітко так між рядками сказав: каже: ми не вважаємо, що ми формуємо якісь надлишкові потужності виробничі. Ну така теза і така, таке звинувачення з боку європ... саме європейських інституцій, не окремих країн, воно звучало під час візиту в Китай. Сказали: дивіться, ви тут понабудовували підприємств, заводів, переходів і так далі. І якщо ви оцей весь товар від вас почне рухатись до нас, то наше промислове виробництво накриється мідним горщиком. Чому? Ну тому, що у вас дешевша собівартість, у вас дешевше то, ви по об'єму попиту, ви його повністю закриєте, а ми не зможемо конкуренцію витримувати. Того вибачайте, нас таке не влаштовує. А Китай каже: Так, чекайте, у нас же ж світова організація торгівлі є. Вони ж б'ють в кожній, кожній промові на те, що у нас існує ООН. Це міжнародна інституція, міжнародна. Всі рівні, всі рівні, всі мають право вето, всі мають право вето. Значить, давайте повертаємося до того, для чого він створювалося. Всі враховують думку всіх, і якщо є одне право вето серед постійних членів, то давайте його враховувати і не вчиняти односторонні заходи. Ми ж за рівність, ту рівність, яку ви будували. Ми тут на той момент, грубо кажучи, в 40-х роках трохи слабкою країною були, м'яко кажучи. Ви вибудовували цей світ, заснований на правилах. Давайте грати по тим правилам, які ви вибудували. Тобто, ООН, ООН. світова організація торгівлі. Окей, давайте світова організація торгівлі. Тільки там арбітрів ви не можете призначити вже років 5 чи 6. Ну тобто, немає кому розглядати в світовій організації торгівлі. Це, до речі, одне з ключових питань, які обговорюють і Велика Сімка, і фактично країни БРІкс. Тобто, сот є. Світова організація торгівлі, але вона не працює. І кожен, і кожен бавиться з обмежувальними заходами. Ми ж, ми ж фактично постійно протягом місяця, тижня бачимо новини. Така країна запровадила обмежувальні заходи щодо товарів з такої-то країни, така щодо такої-то. І це навіть навіть без прив'язки до війни в Україні. Просто взаємні рестрикції, взаємні обмеження. Це все йде всупереч принципів ну, глобального світопорядку, да? з рівними правами і можливостями. І Китай, каже, ми за те, щоб. Всі ваші плани, які є в Європі, реалізовувати, але на засадах рівності і багатоманітності. І ми за це ми вам пропонуємо такі умови, а ви для себе приймаєте рішення: чи вам ближча політика Сполучених Штатів? Бо Сполучені Штати так само дають Європу, ну, пробач мене, Коли вони говорять про те, що ну, допустимо той самий скраплений газ, не купуйте в Росії, це ж. Е Фактично підвищення вартості енергоносіїв для промисловості Європейського Союзу. Що в таких умовах робить промисловість Європейського Союзу? Вона тулить або в Китай, що зробив Бас, побудувавши фабрику за 20 мільярдів ну, на території Китаю. Коли а, китайський лідер виступав а, ну, коли, вчора да, на зустрічі з Макроном, він говорить: так у нас є результати спільних проєктів. У нас один із вузлів виробництва Ербаса знаходиться в китайській провінції. У нас один із вузлів виробництва по моєму, ну ще, ще одного типу продукції, де да, здоданий а, співпраця в атомній енергії теж знаходиться один, один із заводів виробників. Ну ваших європейських у нас на території. Вони йдуть туди за чим? Дешевої робочої сили, дешевих енергоносіян. Частина виробників з Європи переміщується в Сполучені Штати через дешеві енергоносії, ну дорогі енергоносії в Європі, але дешевші в в Сполучених Штатах. Тобто Європа втрачає за рахунок цієї конкуренції і за рахунок, ну скажімо, політики сполучених штатів пов'язаних із захистом національних інтересів. Вона втрачає свою промислову могутність і втрачає ВВП, робочі місця і податкові надходження. Вона стає слабшою. Це ключовий е, момент. Які європейські лідери не артикулюють, але чому вони обурюються і просто намагаються залишити за межами політичної дискусії, що фактично їх ослаблює сам фактор війни? Видатки зростають і на оборону, і на потреби, які стосуються України, і так далі. А замість того, щоб посилювати свою промислову спроможність да і генерувати доходи для переозброєння, фінансування України і так далі. Навпаки, ну, Сполучені Штати формують їм політику таку, що їхня промисловість знижується. І плюс за рахунок обмежень, які треба накладати на Китай, у них знижується можливість отримати дешевий продукт, який вони можуть використати в своїй економіці. І вони це розуміють. Але водночас, водночас, Китай їм каже: ну дивіться. Ми вам пропонуємо такий варіант. Можете на нього пристати сьогодні, можете не пристати. Якщо не пристаєте сьогодні, ми почекаємо 10 років. Пристанете через 10 років. Все рівно у нас ну, в Китаї є розуміння того, що демографічна криза в Європі, а вона існує. І навіть демографічна криза в Китаї це дві різні демографічні кризи. Ну, насправді, за обсягом людей, деякі зайняті в виробництві, які не зайняті в виробництві. Китай. на зустрічі з Макроном каже: дивіться, ми ж готові. Ну там, там були звороти про сільсько-сільськогосподарські продукції, готові розстелити на наших столах і відчину, грубо кажучи, і сири, і іншу продукцію сільського господарства Франці. Ну тобто, до чого це? Там ще там, майже, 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 майже вірш декламував. сі, ми відкриті для ваших товарів, але і ви будьте відкриті для наших. І в таких умовах, дійсно, коли Європа буде зважувати після виборів да, про те, що вона отримує. Від сполучених штатів з точки зору прогнозованості їхньої політики, коли вони можуть відмовитися від зонти, ну, пересольки безпеки, і чи варто їм визначаючись? Між Китаєм там, допустимо, і Сполученими Штатами варто робити ставку виключно на одну країну. Вони спробують, ну скажімо, лавіювати, пройти десь посередині, зберегти відносини в сфері безпеки і НАТО сполученими штатами, мати можливість сказати сполученим штатам, вибачте, але допустимо, то це у нас одні відносини. А питання торгово-економічних відносин з Китаєм це інша історія. Вони захочуть це зробити. Чи вдасться це вже питання другорядне. Китай цю політику не змінить. Ну, тобто, в нього є можливість забезпечити реалізацію цієї політики протягом десятиліть. Такої можливості немає, допустимо, в Європі. І такої можливості прогнозувати на не десятиліття немає в Сполучених Штатах. Інші, інші електоральні цикли, інші, власне кажучи, динамічні процеси, які відбуваються між ними. Чи зможе Китай скористатися Трампом? Ну, Трамп може інфантильно прийняти рішення про те, що треба обмежити все і зразу по відношенню до Китаю. Не поступово, а от відразу взяти і все. Оце взяти і все, воно є, скажімо, новим рівнем ескалації шоковим, на який можна так само шоково відповісти. Ну чи, допустимо, Китай скаже: нам на Тайвань треба поставити зброю не на 20, а на 100 мільярдів. Як тільки він це робить, ну характер дій Китаю. Стає м'яко кажучи, непрогнозованим. Якщо Трамп буде таку риторику ще під час виборчої кампанії озвучувати радикально, то цілком вірогідно, що на загострення піде Китай по принципу Фукідіда, Якщо з зіткнення неминуче, то треба бути першим, і до того часу, якщо укріпили до того часу, якщо укріпили безпеку Тайваня. Ну навіщо чекати, якщо ви так чи інакше прийдете до військового з'єднання, чекати, коли ця безпека і засоби безпеки будуть знаходитись на тому рівні, що ви не зможете, не зможете їх подолати, значить, треба робити це швидше, і хоч вони говорять про паритет військових озброєнь, там цей якраз й рік, а воз'єднання з Тайванем, в них по моєму до століття комуністичної партії, то вон, чи 40-й, чи 45 й рік, там десь десь приблизно такий горизонт вони для себе визначають, да, то вони просто воз'єднаються швидше. А політично оформлять це в 40-х роках. Тому е, Трамп не дурень насправді. І ма, в чому він точно не зацікавлений, це в тому, щоб на стороні Китаю одночасно грали і Росія, і Європа. Ну, бо за таких умов тоді, м'яко кажучи, в нього серед союзників залишиться Австралія і Японія. Японія ще до мілітаризації далеко. Південній Кореї, в принципі, так само. Ну і, але а по ядерному боєзапасу ми взагалі будемо говорити про те, що ну. Сполучені Штати в меншості і проти всіх на всіх континентах вони без союзників не повоюють. Тому є завжди межа цього тиску. Його не можна доводити до кінця, до цього зламу. І Сполучені Штати його не доведуть до цього зламу. Вони будуть в риториці: Трамп буде рішучий за фактом, якщо це буде Трамп, він буде зважувати свої кроки, бо Європа теж має право голосу в цьому, в цьому, в цьому трикутнику. Здавалось би, до чого тут Мішель Обама? А? Все, а? Ми, ми вправно можемо вплисти багато <с чого в Мішель Обаму і не тільки. Андрій, я тобі Дай. дуже дякую за сьогоднішню розмову дякую. і дякую тим, хто дивився це відео і додивився його до кінця. Ми вам нагадаємо, що ми з вами зустрінемося уже завтра, де будемо обговорювати найактуальніші новини міжнародки станом на завтрашній день. А на цьому вам кажемо до побачення і надовго не прощаємось.